Кілька депутатських звернень до керівництва та звіт голови обласної ради так розпочала роботу 52-га сесія Тернопільської обласної ради. Народні обранці внесли зміни до обласного бюджету, додатково профінансувавши підтримку учасників АТО. Жвава дискусія серед депутатів виникла навколо питання кількості коштів, необхідних залізничній лікарні. Сесія облради розпочалась із традиційним півгодинним запізненням. На засіданні зареєструвались 73 депутати. Порядок денний включав 70 питань, до яких окремі депутати додали ще кілька своїх пропозицій. Першим народні обранці розглянули і затвердили звернення депутатів Тернопільської обласної ради до прем'єр-міністра України щодо повернення споруд Почаївської лаври до складу Кременецько-Почаївського державного заповідника. Нагадаємо, попередня влада передала лавру у безкоштовне користування представникам Української православної церкви Московського патріархату на 50 років. Під час революції в нас була інформація, що в стінах Почаївської лаври переховувався ОМОН. Сьогодні ми стаємо свідками, як в стінах лаври там продається література, яка пропагує сепаратизм. Я не хотів би, щоб таке відбувалося на Тернопілі, адже сміх закінчиться тоді, коли стане реальна небезпека. Також депутати прийняли звернення до президента щодо повернення Степану Бандері та Роману Шухевичу звання Герой України. Далі на порядку денному – звіт про роботу голови обласної ради. Я як голова обласної ради і депутатські корпи обласної ради, як би нас там не старалися, вибачте, залякувати, тоді ще правоохоронна система, тодішній режим, ми з честю, з гідністю прийшли горнило революції і не попали, вибачте, в жодні якісь там, скажімо, свою репутацію і гідність українців ми зберегли. Далі депутати розглянули кілька господарських питань і проголосували за внесення деяких змін до обласного бюджету на 2015 рік. У цьому році додатково профінансують обласну програму підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей. В цій програмі, розроблені на 15-19 роки, передбачено загальний обсяг фінансування більше 6 мільйонів гривень, в тому числі 2,7 мільйона гривень, які будуть використані в цьому році. Каменем спотикання серед народних обранців став розмір фінансування залізничної лікарні. Перед початком роботи сесії до депутатів вже вкотре звернулися працівники медустанови. З нового року ця лікарня фінансується із двох джерел – міського бюджету Тернополя та кількох районних бюджетів, оскільки медзаклад представлений у 14 районних центрах. З міського нам повернули 3,5 мільйони, які повинні були згідно державного бюджету нам повернути, а 4,5 мільйони, які перерозподілені були по районах, до сьогоднішнього дня вони не повернуті. І райони аргументують тим, що в них просто немає катастрофічно коштів, тому що вони недофінансовані. Через те, що райони не віддають до міського бюджету виділених на установу коштів, працівники лікарні у тих же районах не можуть отримати заробітну плату. Бо люди вже хочуть не виходити на роботу, ми вам так говоримо, як є. Я підписав вчора ввечері розпорядження. Голова адміністрації пообіцяв, що кошти на оплату праці лікарям виділять із залишку у розмірі 1 мільйона гривень. Поки ця сума покриватиме витрати медзакладу лише до червня, бо необхідна сума до кінця року складає 4,5 мільйони гривень. Ми виділили вже мільйон, сьогодні буде це розглядатися питання на сесії обласної ради, до чого закликаємо, за що закликаємо проголосувати. Мільйон на підтримку залізничної лікарні. Так, треба більше. Але треба знати, звідки забрати. Скажіть, звідки я ще маю забрати, з якого району, щоб віддати на залізничну лікарню? Я заберу. Додали складності у вирішенні цього питання свободівці. Зокрема, Володимир Стаюра наполягав на разовому і максимальному фінансуванні лікарні у розмірі 4 мільйони гривень. Втім, взяти цих грошей немає звідки. За рахунок резервного фонду ми коштів не можемо виділяти, оскільки обласний бюджет по розрахунках не отримав жодної гривні на утримання цієї лікарні. Я ж сказав, що кошти розраховані і попали в райони. Слушним було рішення про почергове фінансування залізничної лікарні, бо якщо райони таки повернуть надані їм кошти, гроші з обласного бюджету доведеться повертати назад. Тобто ми даємо, будемо вирішувати проблему по мірі її виникнення. Втім, депутати не дійшли компромісу. Розгляд цього питання перенесли на наступну сесію.